Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», і мова сьогодні піде про інклюзивне навчання. Я рада вітати в нашій студії Надію Володимирівну Руденко, начальника відділу молоді та інтернатних закладів Департаменту освіти, науки та молоді облдержадміністрації. Доброго дня. Добре. Ми з вами нещодавно бачилися, майже по тій темі, але зараз вже йде, то йшла мова про відпочинок, а тепер про навчання. І для того, щоб зрозуміли наші глядачі, про що йдеться мова, що таке інклюзивне навчання? Ви знаєте, я, можливо, б не говорила, що таке інклюзивне навчання, я просто б сказала, що сьогодні школа для всіх, я навіть сьогодні для кожного, школа для кожного, що кожна дитина має право на навчання. І, звичайно, говорять сьогодні інклюзивне навчання дітей з особливими освітніми потребами, але це право всіх дітей отримати якісну освіту в загальноосвітніх навчальних закладах. Що таке інклюзивне навчання? Це створення тих належних умов для дітей з особливими освітніми у загальноосвітніх навчальних закладах. Отже, мова йдеться про дітей з особливими потребами, які раніше, фактично більшість з них, навчалися або в інтернатних закладах, або на дому навчання. Ну, не в інтернатних закладах це мається на увазі, це індивідуальна форма навчання на дому, або, як раніше казали, дитина, яка не навчається, бо не можна навчити дитину. На сьогодні є і інтернатні заклади, спеціальні загальноосвітні школи-інтернати, які дають освіту дітям з особливими освітніми потребами. У них є дуже гарна матеріальна база, у них є спеціальні підручники, спеціальні програми, фахівці, дефектологи, сурдопедагоги, тифлопедагоги, олігофренопедагоги, які працюють з такими дітками. Ці заклади теж потрібні, тому що окрім базових навчальних програм, вони ще і дуже багато дають їм можливості вийти в соціум. Але сьогодні ми поговоримо, мабуть, про інклюзивне навчання тих дітей з особливими освітніми потребами, які перебувають вдома і яких треба залучити до загальноосвітніх навчальних закладів. Ну, ми раніше не бачили, наприклад, наскільки я пам'ятаю там свої шкільні роки, так, нещодавні шкільні роки там своїх знайомих, дітей своїх знайомих, то ми не бачили дітей з особливими потребами серед них. А вперше, наприклад, особисто я стикнулася з цим, коли сусідка, яка має дитину з особливою потребою, повела його в дитячий садочок, де знаходиться, наприклад, і моя дитина. І це настільки було, ну, радісно, і зараз дивишся і думаєш, і дійсно, а чому раніше ці діти? Незвичайно, але дивишся і думаєш, чого раніше ці діти не знаходилися в дитячому садочку з дітьми, які фізично, наприклад, здорові, так? І діти якось інакше до цього ставляться. Ви розумієте, в 2009 році Україна ратифікувала Конвенцію про права дітей-інвалідів, і вона, можна сказати, знищила той бар'єр, який був даний для цих дітей з інвалідністю. Вони зараз можуть спокійно, впевнено йти до загальноосвітніх навчальних закладів, але є деякі труднощі, які нам треба подолати. Це недостатня кількість фахівців, педагогічних працівників, які можуть супроводжувати. Адже кожній дитині, яка прийшла до навчального закладу, необхідний такий педагог, як асистент вчителя. Це дуже важливо. Адже на сьогодні ми ще маємо труднощі в тому, як батьки загальноосвітнього навчального закладу, того класу, куди прийшла дитина, сприймають. Ще не всі батьки готові сприйняти цю дитину. На сьогодні дуже гарно розпочала роботу психологічна служба, соціальна служба. Фахівці намагаються працювати як з дитиною, щоб вона війшла в цей соціум, як з батьківською громадськістю, як з самими батьками, які теж боялися віддавати дитину. Вони боялися за їхнє здоров'я, вони переживали за те, як дитину будуть сприймати в колективі. Ну, взагалі ми говоримо про те часто з психологами, наприклад, у цій студії, що в нас і діти то з фізичного здоров'я не завжди можуть прижитися в колективі і виникають проблеми, так? Бо діти досить жорстокі бувають. А тут також
теж таке питання досить двояке. І як працювати як потрібно з тою дитиною, яка має особливі потреби, так і з тими дітьми. Зараз є така, активізувалася ця робота по провадженню інклюзивного навчання в загальноосвітній навчальний заклад. Тому що наші діти стали добрішими, вони бачать, що їм треба допомогти. І це вже навіть полегшує роботу і педагога, тому що сам вчитель повинен бути готовий до прийняття такої дитини. Сьогодні Миколаївський інститут передипломної освіти проводить семінари, тренінги, курси підвищення кваліфікації для вчителів, педагогічних працівників, вчителів-асистентів, які будуть працювати, які працюють вже працюють з такими дітьми. Ми дуже добре співпрацюємо з державним комплексом соціальної реабілітації інвалідів нашим в місті Миколаєві, який нам надає методичну допомогу, рекомендації. Навіть ось такий випадок, це, звичайно, я вже ніби повторююся, що ми на базі школи-інтернату номер 3 загальноосвітньої відкрили в минулому році класи, інклюзивні класи для дітей з дитячим церебральним паралічем, які пересуваються на візку. Дуже багато роботи зроблено підготовчої. Це і підготовка пандуси, і внутрішні туалети, і класні кімнати, і меблі. Це також матеріальна база, яка має бути підготовлена. І лікувальні фізкультури, кабінет. Дуже багато перепонів, і на сьогодні ще є невизначена нормативна база. Але стараємося всі надати ту можливість дітям, щоб вони відчували себе комфортно. Скільки дітей от у нас попереду навчальний рік, можете сказати про дітей, які сьогодні попередньо підуть завтра? Інклюзивні класи. Так, інклюзивні класи. Попередньо у нас сьогодні дані є, це 16 дітей, без тих, що вже в нас ходять. Зараз у нас є 22 таких дитини. І введені посади асистента-вчителя, це в Южноукраїнському, Баштанському районі, і в Первомайську, і в Новому Бузі, в місті Миколаєві, і в школах-інтернатах. І ви знаєте, що діти добре прижилися, так, і ми вже звикли, що вони є. Але впроваджується інклюзивне навчання вже дуже давно. Я знаю, що в школі-інтернаті номер 7 вже 8-й рік впроваджується це інклюзивне навчання. Це і дитина з вадами слуху, яка вивчає спокійно англійську мову, якої нема в спеціальній програмі. Це і кохлеарний імплантант, це школа-інтернат номер 3. Це і діти ДЦП, які самостійно пересуваються. Це і візочники. Тобто, як кажуть, лід тронувся, ми пішли потроху вперед. І в цьому, я думаю, що спільна наша діяльність батьків, педагогів, навіть департаменту освіти, інституту післядипломної освіти, центру соціальної реабілітації інвалідів. Всі ми повинні разом працювати над тим, щоб дитина прийшла в школу, і ця школа була для кожної дитини. А якщо порівнювати результати навчання, наприклад, до цього дитина навчалася вдома, а зараз вона навчається в загальноосвітній школі або в інтернаті, де вона знаходиться в соціумі, можна говорити про якусь різницю звичайно, в результатах звичайно, навчання? Звичайно, можна говорити про позитив, тому що дитина, яка вдома перебуває, на індивідуальній формі навчання виділяється 10 годин. До неї прийшов вчитель і пішов. Коли дитина йде в інклюзивний клас, це 10 годин це на місяць. 10 на тиждень. А на тиждень 10 годин. А взагалі треба, щоб було 18 годин на тиждень для учнів початкових класів. І навіть не в годинах справа, а справа в тому, що дитина перебуває серед своїх ровесників. Це і заходи, це і гурткова робота, це і заходи святкові, це і навчання, це навіть перерва, і навіть просто харчування на їдальні, перерві, да. Це там, де дитина тягнеться за всіма, і до неї тягнуться, їй треба допомогти. І перебування таких дітей серед своїх ровесників – це, мабуть, більше, ніж те, чого очікували батьки. Вони хотіли, щоб тільки навчалися, але дитина і танцює, і співає, вірші розказує, в казках, в інсценуванні казки бере участь. Це дуже важливо для кожної дитини. І тому я думаю, що
мабуть, першочергово батьки повинні бути зацікавлені, зацікавлені заклад, той педагог, який буде зустрічати дитину, навіть у цих 16 дітей, які попередні у нас є на 1 вересня, вже ми готуємо семінар-практикум на серпень місяць, де буде проводити інститут післядипломної освіти, будуть фахівці, практичні психологи, центр, державний комплекс для інвалідів. Ми будемо всі разом працювати над тим, щоб педагог підготувався до зустрічі з такою дитиною. Тому що дитина, окрім того, що вона прийшла до школи, вона навчається за програмою загальноосвітньою, і ще й до того має індивідуальний навчальний план, який складається педагогом, асистент вчителя, батьки. А якщо треба, то підключаємо і логопеда, і дефектолога, і практичного психолога для того, щоб дитині допомогти. А от що, коли стикаються вчителі, саме що вчителів лякає? Або чого вони, ну, не лякає в тому плані, що відштовхує від цієї ідеї, а в тому плані, за що вони найбільше переживають? Найбільше вчителі переживають, як повестися з цією дитиною. Чи правильно вони це роблять, чи ні. Вони не бачать себе зі сторони, як можна, наприклад, надати допомогу малювання. Дитина, яка має дитячий церебральний параліч, і вона не може тримати правильну ручку, як правильно поставити руку. Якщо це дефектолог, який навчався в спеціальному вищому навчальному закладі, отримав освіту, він, звичайно, вже має навики і знає, як працювати з такими дітьми. На сьогодні у нас і в сільській місцевості такі діти підуть, і педагог боїться, чи правильно він це зробить, чи не образить він цим дитину, чи, можливо, дитині зручно чи незручно. Ось такі острахи. З психологічної сторони, ви знаєте, педагоги готові, тому що дуже багато роботи проводить наш інститут, я знову таки скажу, після дипломної педагогічної освіти. Це спецкурси, спецсемінари, зустрічі, це і програми, і проекти, за якими працюють. Інформації багато мають, але практично ще страх є. Не використовували. Так, нічого. Так. Очі нічого, бояться, а руки роблять. Руки роблять, да. Я думаю, це можна. Саме головне, дитина прийшла, і ти з нею зустріч. Перші зустрічі, перші, можливо, хвилини зустрічі, години зустрічі, ну хай тиждень. А потім все піде на лад. А от наскільки готово матеріально-технічно наші навчальні заклади до прийняття таких дітей? Ви знаєте, ми з цим стикнулися, коли ми відкривали клас в третьому інтернаті. Матеріально-технічна база, звичайно, застаріла і немає зараз тих сучасних умов, які потрібні для дітей, наприклад, візочників. Це дуже особливо візочники. Якщо з вадами слуху або мовлення в нас є такі діти, або затримкою психічного розвитку, або навіть слабозорі, там, де ми ще можемо зустріти цих дітей, допомогти, посадити за парту, все. А от там, де дитячий церебральний параліч, це треба необхідні меблі придбати. Це необхідні умови в туалетних кімнатах для зручностей. Це повинно бути і гаряче, і холодне підведення до цих санітарних кімнат. Тобто, перш за все, пандус, який повинен дотримуватись всіх державних будівельних норм. Щоб по ньому можна норм. Було так, да. Потрапити до да, ми, будови. Ви знаєте, коли підготовку вели в третьому інтернаті, то, звичайно, запросили спеціалістів, які дивилися, і то з точністю до виконання, до всіх нормативних норм, будівельних норм, зробили цей пандус. Це зручної дитині, яка може приїхати на своїй колясці і заїхати в заклад. І, звичайно, це перш за все зручності для дитини повинні бути. А щодо доставки цієї дитини, наприклад, візочника до навчального закладу, якось вирішується з транспортом питання? На сьогодні ми співпрацюємо з державним комплексом для інвалідів, і тому користуємось машиною. Взагалі цю роботу виконують батьки, тому що спеціального транспорту не передбачалося, як і не передбачалася інклюзія. Розумієте, ми повинні готуватися заздалегідь до зустрічі з такою дитиною. Сьогодні, от я вам зараз такий приклад приведу, до нас звернулася мама сліпої дівчинки, яка через 2-3 роки піде до школи. Тобто місце проживання і школа повинна вже дивитися, як буде дитина думати, як вона буде шлях до школи і її пересування по школі.
адже сліпу дитину асистент вчителя буде вести. Це і дорога, це і приміщення, це і, можливо, от ті сигнальні червоні лампочки, які повинні бути дитині. Ну, на сьогодні ми, слава Богу, нам вже дали підручники шрифтом Брайля, де ми можемо вже навчати дітей з першого класу. Це є весь комплект. Тобто загальноосвітні предмети з початок вже в таких підручниках. Вже є шрифтом Брайля, і ми можемо сліпих дітей навчати у нас в наших загальноосвітніх школах. Але знову-таки, сама найбільша проблема – це фахівці. І фахівці. Я тільки хотіла задати питання, що ще там в міській місцевості та так. районні центри ще більш-менш, а на селі іноді звичайних вчителів не вистачає, наприклад. То є, де брати фахівців і де вони готуються? Де брати? Готуються вони у нас в місті Києві, є інститут Драгоманова, де дають спеціальну освіту. В нас є Україна, вищий навчальний заклад Україна, де дефектологів випускають. Але Слов'янський був, потім в Херсоні є дефектологічний факультет, тобто молодь може йти і вчитися. Я б навіть і радила б молоді отримувати другу вищу освіту спеціальну. Тому що хоче, наприклад, в педагогіці залишитись, да, так? Якщо мовників багато, там іноземців багато, дуже багато, істориків, юристів, да, всі багато. Хочуть бути правознавцями, там. А от саме дефектологи – це те, що нам наразі буде зараз дуже, дуже необхідно, да, тому що багато дітей з інвалідністю. Зараз у нас провадилися в дошкільний навчальний заклад, угу. а звідти вони підуть в школу. Тобто їх треба починати з дошкільного навчального закладу і поступово переходити в навчальний заклад. Ну, ми звикли, заклад. Що логопеди і дефектологи зараз саме в дошкільних навчальних закладах більше працюють. І в загальноосвітніх вже є, тому що є проблеми з порушенням. Якщо є 15 логопатів в загальноосвітньому навчальному закладі, має бути логопед, тому угу. що мовлення зараз дуже багато є дітей з порушеннями мовлення. І це одна із таких посад педагогів, яка необхідна в кожному загальноосвітньому навчальному закладі. А як ви сказали це слово, це ті діти, логопати. Хто... Логопати – це ті, хто неправильно які, говорить. Да, які мають проблеми. Порушення мовлення. Угу. У нас в області працює інтернатний заклад для дітей з порушенням мовлення. Ми туди ще внесли зміни до статуту. І зараз беремо дітей з порушенням мовлення, з затримкою психічного розвитку, комбіновані вади. Плюс ще є діти з аутизмом. Тобто нам всім роботи є дуже багато. І ми готові і чекаємо таких дітей в наших загальноосвітніх навчальних закладах. Якщо зараз подивилися нас батьків, в яких є дитина, яка б могла б з домашнього індивідуального навчання перейти на загальну, в загальноосвітню школу, наприклад. Чи можливо це зробити зараз? І взагалі як це робити? Куди звертатися? До кого звертатися? І протягом якого часу вирішується це питання? Ви знаєте, я вам зразу скажу, що індивідуальна форма навчання – що інклюзивне навчання в загальноосвітньому навчальному закладі. Скрізь треба звертатися до таких фахівців психолого-медико-педагогічної консультації. Це ті фахівці, які роблять обстеження і визначають програму, за якою буде навчатися дитина. І я сьогодні хочу звернутися до всіх батьків дітей з особливими освітніми потребами. Шановні батьки, я раджу вам звернутися до медико-психолого-педагогічної консультації, отримати цю консультацію, визначитися з програмою. Тому що, якщо ви бажаєте навчатися за інклюзивною формою навчання, ви маєте на руках мати висновок психолого-медико-педагогічної консультації. На сьогодні я довожу до вашого відома, що Миколаївська обласна медико-психолого-педагогічна консультація змінила свою адресу і приміщення. Раніше вони знаходилися на першій Слобідській, 74, це на базі школи-інтернату номер 3. Зараз їх там немає, вони переїхали на своє постійне місце, це вулиця Наваринська, 6. Зараз у нас трошки потримають контактний телефон і адресу на екрані, якщо хто хоче, може записати. Звичайно, у нас є і медико-психолого-педагогічні консультації в місті Южноукраїнську, Первомайську, Вознесенську, на громадських засадах в Казанківському районі, в Доманівському районі, в місті Миколаєві. Місто Миколаїв, адреса проспект Миру, 7.
Ви можете звернутися в свої медико-психолого-педагогічні консультації, отримати витяг з ПМПК і затвердити його в обласному, де ви отримаєте програму навчання, а також рекомендації, консультації у лікаря-психіатра, лікаря олеофрено, у педагога олеофренопедагога, у тифлоподавого, якщо це треба для дітей, які мають вади зору, у вчителя сурдопедагога, які мають вади слуху. Будь ласка, звертайтеся і до Департаменту освіти, науки і молоді облдержадміністрації за телефонами 37 92 99 37 87 11. Ми завжди раді вам допомогти, надати консультацію і пораду. Скажіть ще, будь ласка, як ви очікуєте, наскільки швидким буде цей процес? Від чого це залежить? Ви знаєте, я думаю, що не треба в цьому спішити. Я розумію, що, ви знаєте, кожна людина, мабуть, живе під лозунгом спішити робити добро. Але треба взяти дитину, але для цього створити умови. Не щоб... просто для галочки зробити, що ми ввели дитину, багато зробили. Ну, все-таки треба готуватися до прийняття цієї дитини. І спільно з батьками, ми лише з батьками зможемо от активно зрушити цю інклюзію в школах, в загальноосвітніх школах. Звичайно, треба намагатися сьогодні, мабуть, і на місцях, місцевим владам, в районах, в містах робити, створювати умови в загальноосвітніх навчальних закладах, де дитина проживає, за місцем її проживання. Адже це її рідний дім, рідна школа, де можна щодня і на гурток прийти, і просто подивитися, як грають його ровесники в футбол, поболіти за нього, поболівати, і в той же час поспілкуватися, і залишитися на додаткові якісь заняття, а не вести через все місто, або взагалі з села в область, в обласний центр. Треба все-таки прикласти зусилля владі на місцях і створити ці умови дітям. Скажіть, а має ця інклюзія продовження в вищих навчальних закладах, звичайно, і отримані спеціальної освіти? Ви знаєте, на сьогодні наші діти з інвалідністю навчаються і в Національному університеті імені Петра Могили в Чорноморському, і в Сухомлинського, і в інших, і в професійно-технічних навчальних закладах, ліцеях, коледжах, і в будівельному коледжі. Створені умови для дітей з інвалідністю – це і дистанційне навчання, це і заочна форма навчання, це і денна форма, але створення умов доступу до бібліотеки, до аудиторій, до зустрічі з викладачами. Звичайно, є такі випадки, коли і викладачі виїжджають до дітей з інвалідністю, можливо, за станом здоров'я не зміг приїхати, тобто ви отримують вищу освіту. І це вже давно це діє, довше, ніж в школах, мені здається. Якщо говорити, то я, наприклад, займаюся з 2007 року, то більш активно почало десь з 2009-2011 року впроваджуватися в нас в Миколаївській області. Поступово, по одному, по два, але були ці впровадження інклюзії в загальноосвітні навчальні заклади. Ну, я знаю, я ще роки 4-5 тому на виставці, де демонстрували свої вміння кулінари майбутні, милувалися шедеврами просто дітей, які навчалися на кулінарів, кухарів. 24-те училище, це там, де був договір. Там була ціла група займалася. Спеціальною школою номер для дітей з порушеннями слуху, це слабочуючі і глухі діти. У них укладена угода, і вони після закінчення навчального закладу продовжують навчання в професійному ліцеї, саме кулінар-кондитер. Можна подивитися їх вироби. І взагалі, ви знаєте, діти з особливими потребами, коли впроваджується в загальноосвітній навчальний заклад, і коли приходять в гурток, вони дійсно роблять шедеври. Діти з розумовою відсталістю і слабочуючі. У них настільки розвинена моторика. Не дарма кажуть, що десь, якщо забирається, десь дається більше. Десь надається, так. І виставки творчих робіт ми робимо особливо такі унікальні. Це до Дня інвалідів, де ми не говоримо, що це свято. Це, звичайно, це просто інформація для всіх, що це день особливий для цих дітей.
і шикарні виставки їхніх творчих поробок. Діти з особливими потребами мають дуже великі, високі досягнення в наших спортивних змаганнях. Це і паралімпійці, це і спортсмени, наша Світлана Куделя, вихованка школи-інтернату номер 2, її навіть забрали в Івано-Франківське спортивне училище навчатися, продовжити. Це наш бронзовий призер Олімпійської паралімпійських ігор, і вона має чудові зараз результати. Це діти, які творчі. Ну, і ми побажаємо їм успіхів, щоб вони ще й навчалися з задоволенням серед всіх, як вони і хочуть. Ну, а вам, як людині, яка вже стільки років веде до цього, горить цим і робить це, я хочу побажати здоров'я, дякую, перш за все. І, ну, від вас наостанок, ота школа для всіх, якою вона має бути школа, у ваших очах? Ну, школа для кожного повинна бути люблячою дітей, щоб вона завжди чекала, любила дітей. І вона завжди така і є зараз. Щоб кожен педагог зустрічав дитину з посмішкою і допомагав їй. Дякую вам за те, що були з нами. В ефірі в гостях у нас була Надія Володимирівна Руденко, начальник відділу молоді та інтернатних закладів Департаменту освіти, науки та молоді облдержадміністрації. Дякую ще раз вам. Дякую нашим глядачам. Залишайтеся на телеканалі «Миколаїв». У нас є ще багато дуже цікавого для вас. До побачення.